Більшість депутатів у Мукачівській міській раді, яка безвідмовно голосує за всі вказівки зверху, депутати від політичної партії «Єдиний центр», лідером якої є Віктор Балога, та представники угорської партії КМКС. Саме вони впливають на рішення подекуди навіть і скандальні, які, на думку мукачівців, часто бувають також ірраціональними. Виділення мільйонів гривень платників податків – коштів, які кожен пересічний мукачівець сплачує зі своїх кишень на посадку сакур в промисловій зоні міста, підсвітка адмінбудівель та пам'ятників, будівництво нових доріг до сімейних супермаркетів, утримання неіснуючого аеропорту. На це все йдуть мільйони з міського бюджету. Люди кажуть, є багато інших проблем у місті, куди ці кошти насправді потрібно вкласти. За зверненням мукачівців ми вирішили перевірити, наскільки все добре на виборчих округах депутатів у місті. І чи виконують обіцянки, які вони давали перед виборами. І чи насправді раціонально вони використовують кошти громади. Виборчий округ номер 1, бульвар Юрія Гойде. Тут депутат від «Єдиного центру» Ковач Людмила Ярославівна. Нещодавно ми розповідали, що тут комунальники розпочали ремонт і за нього забули. Люди кажуть, ситуація в дворі не змінюється вже впродовж тривалого часу. Перекопане дорожнє покриття перетворилося на суцільне болото. Прогнозують, що тут така картина буде ще довго. Жовтень і листопад була дуже хороша погода, ми надіялися, що щось будуть робити, нічого не робили. За домом теж все розрито, там вода, повні ями води, нічого не роблять. Люди кажуть, в пріоритеті у міської влади має бути інтерес щодо вирішення проблем у місті, зокрема і які стосуються стану доріг. Також мукачівці обурюються щодо виділення 11 мільйонів гривень на будівництво дороги, яка веде до єдиної в місті мережі супермаркетів «Сільверленд». Належать вони, нагадаємо, родині мера Андрія Балоги. Це ж Балога собі робить, не людям. Треба більше, щоб для людей щось робили. Я думаю, що дуже багато розчарувалося, може 80% розчарувалося. Тому що для людей бачу, що вони тільки для себе роблять, для людей щось вони мало роблять. Ну це ж, дивіться, що такий район, вроді Росвигово, у нас найкращий район у місті. І дивіться, що робиться. Ні нормально пройти, ні проїхати тут не можна. Неподалік цього кварталу знаходиться і ЗОШ номер 13. Тож дітям і батькам доводиться ходити такими складними шляхами. До слова, директором школи також є депутат від цього округу Людмила Ковач. Я хочу сказати, що в мене ще дитина інвалід, і ви можете собі представити, що ми з нею взагалі не можемо вийти на вулицю, бо ми тут пройти не можемо, і під'їхати машина не може. Він їздить в реабілітаційний центр, то мені мушу його водити до 8-го дому, тому що до нашого дому машина під'їхати не може. Ну хіба так можна було? Ціле літо, таке хороше літо було, познімали бордюри, і тепер вже скоро Новий рік, і нічого не зробили. З депутатами мешканці мікрорайону бачаться, що правда тільки перед виборами. Вона казала, що буде дуже за наші дома боротися і дороги нам. Тепер треба, навіть, до неї на прийом прийти і привезти її показати. Бо тоді всі обіцяють, коли їх вибирають. А тепер, коли вже треба дійсно щось робити, то наших депутатів ми її не бачили. Ще як зараз підморозить, то я не знаю, що тут буде. В нашому домі дуже багато старих людей, інвалідів. Фронтовики є, та вони люди взагалі не вийдуть на вулицю. Наступний округ, на якому побували мої колеги, це славнозвісна в Мукачеві вулиця Зелена. Депутатом від цього округу є Ленділ Іван. Партія «Єдиний центр». Про стан цієї вулиці ми розповідали у випусках новин в минулому році. Місцеві кажуть, питання і досі актуальне. І ні на мить не перестає бути таким. Прошлого року пан Балога приїжджав в 11-ту школу, пообіцяв, що зелена вулиця буде зроблена. Але ви подивіться, зроблена ця вулиця або ні. Бо ця вулиця вже не робилася років з моїх знань, років 35. Дуже би хотіла до нього звернутися, тут маленькі діти в школу ходять. Зима прийшла знову і знову темно. Депутата? Ні, я не знаю, хто в нас депутат, тому що я його навіть не бачила. Нашого депутата я навіть не бачила. Не знаю. Так що за депутата не можу сказати. Наступний округ Романа Євстратєва, також депутат від провладної більшості. Вулиця Північна, околиця міста. Люди кажуть, поїздок на море не потребують, адже під час опадів у них тут утворюється власне. Тут навіть пройти не можна по цій вулиці. Це треба от такі сапоги, щоб пройти по вулиці. А каналізація то нам у сні. Був питання, рішалося, значить, вони рішали, як вони доті. А коли їм сказав, що каналізацію без колекторної станції не построять, вони навіть не мали поняття, що таке колектор. Рік прийшов, нікого не приходив, і з людей зробили клоуни. На цій вулиці ніяких змін не є, крім біди. От вибоїно, дороги пориті, нікого не підсипає. Єдине, що освітлення зробили, і то з горем пополам.
Ще одна вулиця, яка належить до цього округу – Краснодонська. Покриття тут також старе і не з найкращих. Ну, дорога як? Погана дорога. Ями, коли сніг мало, льод примерзне, навіть пішки, того року не можна було пішки ходити. Скільки раз падав у шиби, погано. Не дай Бог, щоб мороз, а машини – то таке як скло. А це мікрорайон Паланок, вулиця Тімірязєва. Дорога тут частково в хорошому стані, а частково покриття на ній і зовсім немає. Суцільні вибоїни, ями та бездоріжжя. Депутатом від цього округу є Роберт Йосипович Іванчо. Єдиний центр. Варто по цьому мікрорайоні і звернути увагу на каналізаційні люки. Вони тут не надто безпечні. А от на питання про дороги у Паланку відповіді красномовні. І не дивно, адже, до прикладу, на вулиці Ерделі в прямому сенсі ні пройти, ні проїхати. Освітлення – це також окрема проблема. Не все так, як би хотілося людям. До прикладу, це округ пана Муреки, так само від єдиного центру. На вулиці Оленберга я проживаю практично вже 10 років, більше. За цей час, поки там живу, навіть от, говорячи з вами, нічого не можу спам'ятати, що щось змінилося. Це освітлення робить через раз. Зараз було певні моменти, коли зробили зауваження за освітлення, зробили. Через деякий час воно знову перестане працювати. А це дорога до дитячого садочку в мікрорайоні Підгоряни, вулиця Свято-Михайлівська. Тут також люди скаржаться на відсутність освітлення вночі, а також вибоїни, наповнені водою. Частина Свято-Михайлівської округ депутата Марії Бігун, представника єдиного центру. Возле дома не устраивать ни освещения, ни дороги. Посмотрите, какие выбоины, ямы, подходы. Там немножко, только на углу осветления. В районе вообще нету. У подъездов тоже. Или пообрезали, или что, я не понимаю. Вот на крыльцах нет. Обурюються мешканці міста і в соціальних мережах щодо стану доріг. Доброго вечора усім. І продовжуючи тему вкрай необхідної дороги до Сільверленду, захотілося поділитися світлинами вулиці Богдана Хмельницького, по якій мені щодня доводиться пробиратися до цивілізації. Скільки разів тільки я підписи збирала, напевно, збирали і до мене, а результат, як бачите, плачевний. Дякуємо міській раді за турботу про громадян. Практично центр міста, вулиця Габермана, біля зеленого ринку. Дорога між щодня і Сільверлендом. Кожного дня я бачу цю картину. Звертаюся до власників торгових закладів, які розташовані поруч. Ви зовсім втратили почуття поваги до себе? Де є ваші звернення до мерії? Чи вас звільнили від податків? Чи вас, можливо, залякали? Чи вам по... і не збираєтеся жити у Мукачеві? Отак виглядає двір на Петефі-2 в Мукачеві. Зате ратуша з підсвіткою. Цим сюжетом наголошуємо владним депутатам від міста, аби вони нарешті звернули увагу і на те, чого насправді потребують їхні виборці. Вище наведені лише кілька фактів. Проблем у місті чимало. Досі нема цілодобового обіцяного водопостачання, відремонтованих вулиць, освітлення, дахів, які б не змушували жителів мокнути під дощем у власних оселях. Коли ж депутати покликані представляти інтереси виборців, будуть відстоювати насправді народні інтереси, використовувати кошти платників податків на користь тих же платників податків, пересічних мукачівців, чиновники будуть ефективно працювати із своїми виборцями та вирішувати нагальні питання у місті і слідкувати за своєчасним та якісним виконанням робіт. А ще перестануть обслуговувати інтереси суто однієї родини. Питання поки риторичне. Можливо, варто громаді бути активнішою і насправді відстоювати те, на що має право, і домогтися врешті, аби про них згадували не лише перед виборами. Тим часом пропонуємо жителям Мукачева список їхніх обранців, аби знали, до кого звертатися і в кого питати про те, що наболіло.